Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення. Для мене це дуже почесно виступити перед неврологами на такій великій конференції. І сьогодні хочу поговорити з вами про проблему болю в спині у пацієнтів похилого віку. Робота, яка стосувалась великої кількості країн, тривала близько 30 років, показала, що болем спини страждає фактично 30% людей у всій популяції, на всій планеті Земля. Що ж стосується пацієнтів похилого віку, тут ситуація має певні особливості. Ну, насамперед, майже до 50% пацієнтів протягом року мають хоча б один епізод болю. Це старше 70 років. Крім того, наявність коморбідних станів, які мають уже ці пацієнти, низький рівень соціально-економічного статусу і біль в спині негативно впливають на якість життя. Постійний хронічний біль призводить до того, що пацієнт боїться йти, боїться через те, що може впасти, і виникає отаке порочне коло. З одного боку страх пересувань, і з другого боку оцей дійсно біль в спині, і це, звісно, приводить до ще більш обмежених здатностей пересування і, звісно, до хронізації больового синдрому. І не лише до хронізації больового синдрому, це ще одна робота, яка показала, наскільки хронічний біль підвищує ризик смертності від будь-яких причин протягом 10 років. Це колись спостерігали також за великою кількістю пацієнтів. Далі, що стосується особливостей болі в спині у пацієнтів похилого віку? Ну, треба сказати, що дуже він не відрізняється від пацієнтів середнього віку, але все ж таки існують певні відмінності. Десь до 2% цей біль пов'язаний з специфічними процесами, або онкологічний, або запальний, або травматичний, або ще будь-який. Десь до 10% – це радікулопатія або стеноз хребетного каналу. Велика кількість пацієнтів похилого віку мають стеноз. І десь 85 і більше відсотків – це неспецифічний біль нижньої частини спини. Треба сказати, що радікулопатії зустрічаються рідше, однак діагностика часто складна. Чому? Тому що залучаються верхньопоперекові корінці. Компресія корінців не стільки кілою диска, а скільки остеофітом або гіпертрофованою суглобовою фасеткою. І на практиці також є велика проблема в тому, що дуже важко інколи відрізнити, чи це біль у пацієнта нейропатичний, чи це психогенний, чи це ноцицептивний, а інколи і поєднання цих всіх видів болю, що, звісно, приводить до, ну, певними обмеженнями в лікуванні. І ще одне те, що МРТ і КТ, на жаль, нам часто дають або хибно негативні результати, або ми просто не можемо їх правильно інтерпретувати. Які структури можуть бути джерелом болі? Насамперед, це, звісно, корінці спинного мозку, які викликані, ураження корінці викликано радікулопатія або стеноза хребетного каналу. Це ті структури, які нервуються нервом люшка, це фіброзне кільце, це повздовжні зв'язки хребта і структури міжхребцевих суглобів, оці фасеточні суглоби. Ще одна структура – це структури крижово-клубового щелинування. І четверте – це патологічно напружені м'язи. Ну, от, наприклад, пацієнт страждає хворобою Паркінсона, або в нього є дістонія, яке ще накладає певну печатку на перебіг захворювання у пацієнті похилого віку. Радікулопатія. Ну, ви всі знаєте, як формується радікулопатія. Насамперед тут має місце фіброзне кільце, яке розривається, виходить пульпозне ядро, відбувається стискання корінця і виникає біль. Радікулопатії зазвичай не виникають ніяких проблем в плані діагностики. Але, шановні колеги, у пацієнтів похилого віку можуть зустрічатись атиповий перебіг. Ну, от, наприклад, симптом Ласега може бути негативним.
Це одна робота, в якій було показано, що інколи, все ж таки, коли виникають проблеми в діагностиці, постановці діагнозу радікулопатія, треба враховувати певні критерії. От має бути три симптоми з наведених: це біль в ділянці дерматома, це гіпостезія, це асиметрія рефлексів і слабкість. Ну, зазвичай це слабкість великого пальця на нозі. Тому враховуємо це, і, звісно, дійсно симптом Ласега може бути негативний. Симптом Ласега ми вираховуємо від 30 до 70 градусів. Це вважається вже позитивний, тому що якщо вище, ну, бувають і різні стани, наприклад, тендінопатія задньої поверхні стегна, або, наприклад, ми взагалі ж мало рухливий спосіб життя ведемо, тому в нас фізіологічно може він бути якби ложно-позитивний, російською, перепрошую. Далі, якщо ж може бути причиною радікулопатії, кила диска, в кого вона виникає? Ну, що нам про це говорить література? Звісно, це вікові зміни. Причому це вікові зміни, насамперед, страждають пацієнти середнього віку. Ну, так, з 30 до 50, грубо говоря. 80 років, все ж таки, там інша причина дископатії, інша причина радікулопатії. Там все ж таки трошки інший характер. Ми ще поговоримо про це. Майже у всіх осіб старше 70 років на МРТ дегенеративно-дистрофічні зміни, які не завжди відповідають клініці і больовому синдрому. Крім того, бувають пацієнти, в яких є картина кил-диску, а вони зовсім їх не турбують. Чому так? Тому що, звісно, у молодих людей, де ще присутня в певній мірі, вже і мають місце дегенеративні зміни, але все ж таки ще пульпозне ядро має достатньо води. Тому і виникає кила диска, клила або грижа диска саме в той період, коли ще пацієнт, ну, не настільки виражений, не настільки виражені зміни стосовно зменшення води у пульпозному ядрі. Ще що відіграє роль? Це генетичні фактори. Це робота на близнюках, яка чітко показала, що існує ген, який відповідає за біль в спині. У жінок він більше виражений, десь 75%, у чоловіків 35%. Фізична активність – це одна робота на тваринах, яка показала, що, якщо ви подивитесь на праву сторону цього слайда, це ті тварини, які достатньо багато рухались і певний час відпочивали. В них був найменший ризик у виникнення болю. Ці тварини, от зелененьким відмічено, це ті тварини, які постійно багато рухались. В них був більший ризик виникнення болю. А найбільший ризик виникнення болю в спині був у тих тварин, які просто мало рухались. Ну, фактично, от ми знаходимося, ми як люди, якщо інтерпретувати ці дані, то, звісно, люди, які ведуть малорухливий спосіб життя, вони найбільше уражені. Куріння. Не будемо визначати, чому так, але куріння сприяє виникненню кили диску. Є достатньо робіт, можна з ними ознайомитись. Звісно, що коли ми говоримо про дискогенну радікулопатію, то ми розуміємо, що не стільки важлива оця сама кила диску, як ота запальна реакція, яка відбувається, ото пульпозне ядро, яке сприймається імунною системою людини, як чужерідне тіло. І коли вона, ця реакція, затухає, то і біль, відповідно, зникає. І тому багато кил диску, які знаходять на МРТ, вони просто клінічно ніяк себе не проявляють, і це не має особливого значення. Більше того, вони поступово регресують навіть протягом року без всякого нейрохірургічного втручання. Тепер, що стосується неспецифічного болю, тут написано хронічний, але він може бути і гострий так само. Треба сказати, що кількість неспецифічного болю в популяції людській значно підвищилась за останні роки, і сьогодні вже говорять про епідемію болю в спині.
Більше того, до 10% пацієнтів цей біль трансформується в хронічний. Причина вважається, це оця гаджетоманія, затори на дорогах, гіподінамія, ну і хронічний стрес, коли ми живемо, особливо зараз в наш період, і по роботі, і взагалі в житті, постійно в стані підвищеного рівню кортизолу. Ну і ожиріння. В групі ризику малозабезпечені жінки і курці. Причинами хронічного болю неспецифічного в спині являється запалення крижово-клубового членування, артрит міжхребцевих суглобів і патологія, оце фасетковий суглобів мається на увазі, і патологія міжхребцевого диску 42%. Значить, клінічні ознаки неспецифічного болю в спині – це все ж таки вік до 40, це мається на увазі дискогенного, до 45 років, посилення болю сидячи і отаке загострення при тривалому сидінні. Дуже часто ми там встаємо, ось треба розімнутися, потягнутися, трошки порухатися, тоді стає краще. Переохолодження, кашель, чихання, втома. Лежачи нічого не болить. Якихось специфічних тестів не існує, і цей біль може бути як ноцицептивним, так і нейропатичним. Далі, клінічні ознаки дисфункції крижово-клубового членування. Ну, по-перше, пацієнт чітко покаже те місце, де болить, тобто локалізація болю. Біль в положенні сидячи посилюється. Біль в нічний час, важко повертатися. І в важких випадках може бути кульгавість. Шановні колеги, кульгавість може бути при стенозі і при дисфункції крижово-клубового членування. Фасетковий синдром О – це той синдром, який зустрічається найчастіше у віці старше 65 років. Тупий ниючий біль, відчуття скутості вранці, які дещо нівелюються після помірної фізичної активності, і лежачи нічого не болить. Такий існує діагностичний алгоритм, ви можете його подивитися, і проаналізувавши того чи іншого пацієнта, можна приблизно зрозуміти, що в нього уражено, чи то диск, чи то фасетка, чи то дисфункція крижово-клубового членування. Звісно, ми враховуємо червоні пропорції, я не буду на них зупинятися. Єдине, що ми повинні пам'ятати, що якщо біль в поясниці, в попереку з'явився у пацієнта вперше в похилому віці, а до цього ніколи не турбував, то це перший червоний прапорець. Ну і враховуємо жовті пропорції, це фактори хронічного болю. Звісно, і стрес, і депресія, і інші фактори, які можуть впливати на формування хронічного болю в спині. Отакі питання ви можете задати своїм пацієнтам, які допоможуть виключити червоні прапорції. І я вам хочу привести один клінічний випадок, мабуть, подібними ви також зустрічали в своїй клінічній практиці. Це пацієнт, 67 років, музикант філармонії, він досі працює. Звернувся до нас із скаргами на скованість, біль в попереку, які посилюються після тривалого перебування на робочому місці, уповільнення ходи, порушення сну, от важко повернутися, часті позиви, погіршення пам'яті, підвищену втомлюваність і нічого в житті не радує. І за нам не завідомо, що останній рік його турбує скованість, утруднення ходи, верніше, навіть не рік, а більше, але вони звернулись рік назад до невролога, їм призначили лікування з приводу хвороби Паркінсона. Але пацієнти з його дружиною вирішили ці рекомендації не виконувати. Останній місяць посилився біль в спині, звернулись до уролога, думали, бо там гіперплазія простати, думали, якась там проблема. І ще дружина говорить про те, що пацієнт став емоційно нестриманим, і разом з тим його нічого не цікавить, і часто сидить без діла і дивиться в одну точку. Що в неврологічному статусі? Загальна олігобрадікінезія, переважно в правих кінцівках, тремору немає, м'язовий тонус підвищений, сухожилкові рефлекси симетричні, патологічних немає, помірні постуральні порушення з падінням назад, чутливих розладів немає, хода уповільнена, шаркаюча, тазові функції не порушені і помірні когнітивні порушення, переважно залобно-підкірковим типом, за шкалою МОКА 26 балів. Ну, це помірно когнітивні порушення.
Локус морбі – згладжений поперековий лордоз, помірний лівобічний сколіоз, в поперековому відділі обмежені рухи, тут же грудний кіфоз посилений. І зверніть увагу, паравертебральні точки болючі, проекції фасеткових суглобів L3, L4, L5 праворуч. При цьому сила в ногах 5 балів, розгиначі пальців не уражені, все теж нормальне, колінні, ахілові рефлекси симетричні і досить середньої жвавості. Таким чином, ну, МРТ там були певні нейродегенеративні зміни, особливості не було. Таким чином, ми йому поставили діагноз хвороба Паркінсона, помірні когнітивні порушення лобово-підкіркового типу, астенодепресивний синдром, вертебральна люмбалгія з больовим м'язово-тонічним синдромом, фасетковий синдром L3-L5 і гіперплазія простати. Призначили отакі препарати – це лівопдопа, нестероїдні протизапальні ібупрофен і вітаксон по 2 мл, внутрішньом'язово 10 разів. Як ми бачимо, от пацієнт не міг повернутися. Це насамперед пов'язано з хворобою Паркінсона, а не із патологією ППРК. Пацієнт не є в групі ризику формування симптоматичних кіл, тому що, по-перше, от кила диска формується, якщо це навіть людина більш старшого віку, вона, якщо і формується, то вона формується на більш верхніх відділах поперекового відділу. В даному випадку вона саме ця радікулопатія, верніше, в даному випадку не радікулопатія, а м'язово-тонічний синдром викликана, ну, можна думати, що вона викликана здавленням корінця остеофітом або гіпертрофованим суглобом і фасетком. Фактично в нього фасеточний синдром чітко визначався. Що робити? Стосовно лікування. Відпочинок чи спокій, да? Ну, всі рекомендації говорять те, що потрібно зберігати активність. Можна 1-2 дні дозволити пацієнту лежати, а потім говорити про те, що має бути активність для того, щоб сприяти покращенню трофіки тканин. На якому матрасі спати? Сьогодні віддають перевагу на півжорстких матрасів. Далі, нестероїдні протизапальні засоби будь-які. Оце великий кохрейневський огляд, який показує, казав, що на сьогоднішній день немає якогось кращого препарату серед всіх нестероїдних протизапальних. Тобто вибирайте, враховуючи фактори ризику побічних явищ. Тобто будь-який препарат сьогодні підходить. Парацетамол не є препаратом номер один для лікування болю в спині, але ми можемо його додавати до інших нестероїдних протизапальних засобів. Мірелаксанти, відношення до них таке двояке. З одного боку, це треба враховувати, пацієнтів похилого віку, вони можуть викликати седацію, сонливість, запаморочення і великий ризик падінь, звісно. З другого боку, якщо це гострий період, то ці напружені м'язи, вони дають такий, мають такий саногенетичний ефект, тобто вони обмежують рухи попереку і в певній мірі це допомагає в гострому періоді лікуватись із болю. Тому, ну, треба враховувати, ну, ми цьому пацієнту не призначали, йому стало і так краще через 2 тижні. Якщо у пацієнта нейропатичний біль, я вибираю агранію, це препарат прігабаліну. Чим він для нас корисний і чому я його вибираю? Тому що крім того, що він впливає на нейропатичний біль, він ще впливає на порушений сон, тобто покращуючи його якість. Ну, треба попереджати, що в перші дні може бути головокружіння таке легке після прийому, тому треба враховувати це. Ну, дуже легка доза призначення, не потрібно дуже активно титрувати, одна спочатку, потім 2 таблетки на добу, звичайно, цього достатньо. І ще один препарат, це стосовно вітамінів групи В, ми їх так також призначаємо і дуже багато. А я просто знайшла одну роботу, не можу вам не сказати, що вітамін В6 – це ключовий фермент синтезу дофаміну і серотоніну.
Він впливає на, ну, на виробництво цих нейротрансмітерів, на стабільність нервової системи за рахунок серотоніну і гамма-амінмасляної кислоти, тобто на оцю нашу активацію нервової системи, і має омолоджуючий ефект, що також немаловажно для даних пацієнтів. Ну, от я вибираю вітаксон. Це препарат є у двох формах: у вигляді таблеток і у вигляді ін'єкцій. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо є запитання, готова відповісти.